Пекельна дорога. У Черкасах водії маршруток відмовилися їздити по одній з вулиць. Усе через величезні ями та вибоїни. Майже кілометр шляху на околиці міста вже понад півтора десятиліття наводить жах на автомобілістів. Ремонт місцева влада щороку планує, але зрештою руки чиновників доходять лише до встановлення попереджувальних знаків про підвищену ямковість. Бачив те Станіслав Кухарчук. Такі піруети і маневри між ямами на вулиці Сурікова черкаські водії виконують не один рік. Дорога вся у вибоїнах. Та й дорогою це назвати важко. Місцями асфальт зник безслідно. Про ямковість перед пекельною ділянкою шляховики навіть попереджувальний знак встановили. Їм у відповідь автомобілісти поряд прибили знак швидкісного автобану. Щоправда, тут водіям не сміятись, а плакати хочеться. Пару раз коли слово, ви самі бачите, це не дорога, це смерть. Вони так їздили, як я їздив себе. В Черкасах, мабуть, хуже дороги нету. Вулиця Сурікова сполучає місто з об'їзною дорогою та сусіднім селом Хутори. Трафік тут завжди великий, але через ями повільний. За 30 років тут жодного разу не проводили навіть поточного ремонту. На тлі місцевого асфальтобетонного заводу, який височіє на цій же вулиці, розбитий шлях виглядає парадоксально. Та до ремонту дороги у влади руки не доходять. Ці працівники комунального підприємства «Челуаж» замість асфальту привезли на розбиту ділянку ще один знак. Рух заборонено. Щоправда, встановлювати його в присутності камер відмовились. Що за знак буде встановлювати? Ну, ви ж дивилися, я не знаю. Я не розбираюся. Ну, ви ж водитель. Ні. Як ні? А на велосипеді їздити вмієте? Ні. Не, хлопці, кадр, не? Один з міських перевізників у середині грудня взагалі відмовився їздити цією ділянкою. Водій маршрутки Микола Случ пояснює, розбитий шлях лише 600 метрів. Та для його автобуса це наче поїздка мінним полем. Під низом балони з газом. І якщо зацепиться балоном, буде обрив трубки, газ під давленням 200 атмосфер. Ви представляєте, де то іскра, що може бути? У профільному департаменті міськвиконкому кажуть, розбиту ділянку вже 3 роки вносять у план ремонту, але грошей постійно бракує. Та й звичайним ямковим ремонтом тут не обійтись. Ключове питання цієї вулиці – це відсутність водовідведення. Тобто вода залишається на дорозі, і що б там не робили, вона просто руйнує дорогу в зимовий період. Треба в капітальний, бо там уже, на жаль, основи майже нема. Приблизна вартість ремонту ділянки – близько 10 мільйонів гривень. Департамент цьогорічні роботи вже традиційно запланував, та якщо цього разу гроші таки дадуть, ремонт розпочнуть не раніше весни, тож доти водіям доведеться вправлятися у маневреності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаси.